Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного – щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня вам. Добрий день. Я б хотіла, щоб ви спершу представилися нам, розказали, як звати вашу дівчинку і трошки про неї. Мене звати Оксана, мою доньку звати Тетяна. Танечка народилася 8 місяців недоношеною дівчинкою. Почала дихати на 3-й день. Тобто легені в неї були трошки закриті. Але вона народилася, мала 2800 і 51. Вона була гарна, що з гарною вагою і розміри. Хоч вона народилася з такою проблемою, але в півроку вона пасла конів. На голову тримала високу догори. Вона непогано розвивалася. І тоді в півроку нам прийшли, дали прививку. І дитина голову опустила, ручки, ножки не рухаються, одну піднімаєш, друга піднімається, голова взагалі не піднімається. Отакі у нас почалися після цього проблеми. Вона пасла коні від тільки нас виписали з лікарні, нам казали ложити дитину, пасти коні. І вона так лежала, головочку вона тримала догори, вона дуже гарна така була. Коли їй дали прививку, все. Після цього ми приїхали в неврологію в лікарню, а вони кажуть, ви знаєте, це прививка. Хоча ми вам такої довідки не дамо, але це прививка. Це наслідок Цієї прививки. Хоча, може, проблеми були в цьому в організмі, але вона так спровокувала. Так. І який діагноз поставили? ДЦП. ДЦП. Так. І до рік часу вона лежала, в неї руки, ножки не рухались, вона не реагувала ні на що. Ти її чи лоскутав, вона взагалі зовсім не реагувала. Почала сидіти, напевне. Ми спочатку зверталися в Тернопіль до лікарів, тернопільські лікарі, оскільки, більше нам поміг Львів. Львівський лікар, він її допоміг, що вона почала сидіти. Угу. А в яку лікарню у Львові ви зверталися? Це була Львівська міська лікарня, але лікар був дуже сильний. Дуже сильний лікар, що після нього вона почала реагувати, після нього вона почала сидіти, що він їй дійсно поміг, цей лікар. Яка була ваша реакція, взагалі, коли ви дізналися діагноз? Яка реакція була родини? Паніка. Паніка, що далі буде? Все, земля пішла з-під ніг, плакала, певно, 2 дні, а потім стоп, треба щось робити. Треба її ставити на ноги, вона мусить бути здоровою, вона мусить раду дати. І так ми кругом, де тільки можна. Ми в Києві були, ми в Франківську були, ми кругом. І Львів, де можна, ми їздимо і лікуємо. Вона в рік часу не реагувала, в 4 роки вона вже розказувала «Отче наш». Богородиці Діво, що вона розумово пішла скоро нам в рух, віршики, така книжка абетка, вона тільки перегортала, і кожна буква, пам'ятаю, ми сидимо в санаторії, а вона відкриває, там перша буква А, вона букву вже теж знала, вона відкриває перша буква А, і вона не читала, вона знала кожен віршик і розказувала, а вона так гарно читає, та ні, вона знає кожен вірш на пам'ять. На кожну букву вона знала віршик. Вона тільки перегортала кожну. Але як ми ходили по подвір'ю, вона все казала, мамо, що сьогодні будемо вчити. Що вона дуже хотіла вчитися.
Так що- Тобто це така... Так, що будемо сьогодні вчити? Давай поясни мені хімію. Вона хімічні кислоти знає, що, що вона формули знає, ці хімічні елементи. Отаке вона любить. Вона завжди, що будемо далі вчити? Вона любить. А книжок багато читає, дуже багато. Вона любить читати багато. Купуєте, берете біблію? Купляємо, бо вона хоче мати свої книжки. І як вам вдалося, от ви кажете, з року до 4, оцей такий відбувся стрімкий її розвиток? Ви на реабілітацію їздили? Чи... Постійно в лікарнях, уколи, капання, все, що лікарі говорили. Що другий місяць? Місяць вдома, місяць лікарні, місяць вдома, місяць лікарні. І ми так постійно ми були, як не санаторій, то почався в 3 роки, бо до цього часу нас ніхто ще не брав. Від 3 до 4 ми вже по санаторіях. А так то лікарні. Тернопіль, Львів, там, Київ. І так ми по кругу. Де тільки. Хто нам тільки що підказав, ми там були. Тобто я зараз, знаєте, до чого це вас запитую? Це для того, щоб ті батьки, ті родини, які мають діток з таким діагнозом, щоб вони не опускали руки, так? А все-таки шукали шлях до того. Ніколи. Нам перший день, як ми прийшли в лікарню в Тернополі, не буду називати лікаря, бо всі вважають його сильним лікарем, але я не буду називати назву лікаря, не буду казати, але він взяв її, і вона такою головою об стіл. Він каже, забирайте, тут лікувати вже більше нема нікого. Що вже все. Правда, ми добули там в лікарні, і звідти ми поїхали на Тернопіль, на Львів. Після Львова ми приїхали в Тернопіль, бо в нас переоформлення групи щороку, переоформлення було. Ми приїжджаємо, він дивиться на малу і каже, ручки тако, вона ручки так, так, вона так. І він каже до мене, та з неї люди будуть. А у мене всередині аж хотілося, знаєте, такого, хотілося сказати, але я змовчала. Я проти того, знаєте, щоб згадувати, минуло. Головне, що ми пішли далі. Але я думаю, він не одній мамі міг сказати, що тут нема кого лікувати. Хоча дитина зараз говорить, читає, може не така розвинута, як зараз дітки, бо їй зараз 19 років, може вона не настільки, але дякувати Богу. Зараз багато хто в 19 років не читає стільки, скільки вона. Давайте вона почнемо читає, з того. Так, тобто не те, що розвинута, вона розвивається в зовсім іншому напрямку. Так, вона відкриває онлайн-уроки англійської, вона собі вчить англійську, отак помаленьку, що вона собі в цьому розвиває. А в школу вона ходила? Ходить. Вона ще ходить, вона зараз в 11 класі, навчається в реабілітаційному центрі Тернопільському, дуже гарний заклад. Рекомендую всім на Брачківщині. Там Ірина Король досі, так, директор? Так, там такі умови в нас створили, там все для дітей. Дуже гарно, сенсорні кімнати, жива підлога, інтегрована підлога, все є для дітей. Сьогодні наші діти були на майстер-класі пенсіонерства, що кругом є наші діти, що вона так старається. Тобто цей центр таки допомагає цим дітям? Дуже. Я би рекомендувала багатьом батькам, щоб йшли в нашу школу. Як працює цей центр? Розкажіть, щоб уявляли саму роботу центру. В цьому центрі є логопеди, є психологи, реабілітацію роблять для діток, масажі, розробки. Також є соціальні психологи, є вихователі, є вчителі дуже кваліфіковані. І в нас директор, вона, як сказати, вона така, що вона дивиться, щоб дітям було все добре. Вона звертає увагу на вихователів, вчителів, але саме перше для неї це є діти. Знаєте, вона дуже над цим працює. І ми задоволені цією школою, правда, Танечка? Наші діти
багато що за кордоном брали участь, перші місця мають по спорті, що і навчаються в університетах, і педагогічному, є і західноукраїнському університеті є діти, що дуже. У нас обладнання дуже багато такого, спортзали оснащені всім. Ну, від бігової доріжки до різних таких матів, сенсорна кімната, де діти з аутистичним спектром, що вони там відпочивають, що вони можуть відпочити, набратися сили і далі вони собі йдуть на цей урок, що дуже гарно. Ми задоволені. То, по суті, і школа там, і предмети, так? Так, там всі предмети, так. Угу. Зрозуміло. Що ще любить ваша дівчинка? Бісер. Бісероплетіння, так? Так. То так наша спільна. Вона заселяє кожну бісеринку, а я їй допомагаю робити. Ну, ми робимо браслетики. Ну, у нас нема таких складних виробів, але отак колечка, браслетики, отаке. Правда, так. То у вас фактично такий міні-цех для подарунків, для родини, для близьких? Так. Отак. Даруєш трошки свої вироби друзям? Так, каже, друзям, каже, тьотя, то, каже, там на щось, каже, дає. А, то в неї ще така творчість є, суто творча. Так, вона любить ту роботу, так. Взагалі, хочу трошки вернутися до того, в соціумі, як вдається адаптовуватися, реакція соціуму, що би ви хотіли змінити в нашому суспільстві, щоб вам і їй було легше значно? Реакція. От розкажу один випадок. Ми їздили на заняття в один центр і їздили маршруткою. Ми заходимо в автобус, і зразу один такий старший чоловік до нас: "О Боже!" А тоді подайте руку. Кажу, ні, не треба, ми раду дамо. Ну, така реакція, я все кажу дякувати Богу, що вона помалу ходить, що трошки так читає. Ну, вона в соціумі трошки погано орієнтується. Отак, якби їй сказав, що йде в магазин, вона б до магазину, напевно, не знайшлася. Угу. Вона б сама не зайшла. Чи йде сама в школу, хоча ми в ту школу вже ходимо. Дорогу вона вже мала би на пам'ять вивчити. Ну, я не знаю, чи вона б сама зайшла в школу. Навіть та сама дорога, то я навіть боюся, як би то було, якби вона йшла сама в школу. Тобто їй все рівно потрібен супровід постійний? Так. Супровід потрібен, хоча в неї перша Б-підгрупа, але вона має суто пенсію. А по догляду ми ні копійки не отримуємо. Взагалі. Маємо 5 тисяч пенсій і все. Угу. Хоча от 2 місяці назад вона мала операцію, тепер реабілітація 2 тижні, то вже пішло купка грошей. Але, А з чого операція? На ноги робили. Угу. Її повністю робили знизу аж до верху операцію. Зараз вона стала на цілі п'ятки, вона краще ходить, в неї вже колінка не сходяться до кубки, що набагато краще почала ходити. Тобто це і дасть можливість краще рухатися в майбутньому? Так. Угу. Тобто фактично, якби так, вам би згодився певний соціальний супровід, соціальний працівник, який би певний час міг чимось допомогти, навіть якщо вам десь треба відлучитись. Бо я так розумію, що ви повністю прив'язані до неї. Так, ми прив'язані. Хоча, як сказати, я працюю там, де вона навчається. Я працюю в тій самій школі. Угу. Я там вихователь і асистент, що я там працюю. Але так, що соціальні працівники потрібні, так. Тобто, якщо уявити, що ви не працюєте в цій школі, уявіть собі, що ви працюєте в іншому місці. І не завжди би могли, наприклад, тут все рівно потрібен певний супровід. Так, я дякую Богу, що в нас такі Ірина Ярославівна чи Віра Володимирівна, що вони входять в моє положення. І як мені потрібно там чи до лікаря з нею поїхати, чи
кудись інше, і вона мене чує, і вона мене відпускає, що розуміє мене, що я... І я працюю від 8 години до 2:30, що я маю час тоді їхати з нею на реабілітацію. Бо ми їздили на 4 годину, що не під час робочого часу, а в 4 годині і до вечора ми мали. А на реабілітацію як часто ви їздите? Ну, була операція, місяць вона була в гіпсах, тоді 2 тижні вона відходила, і тоді ми їздили тут в Аксіс на реабілітацію, але через день. Ще маємо 2 масажі і 2 розробки. Це в приватний? Приватний, так. Але ми задоволені. А взагалі їй потрібна, крім якщо б не було операції, реабілітація ще? Постійно. Ну, хоча б 3 рази на рік. Треба. Ми лягаємо 2 рази в санаторій і раз чи в лікарню, чи так ходимо приватно на масажі, хоча б 3 рази. Бо їй все рівно м'ясо стягує і важко ходити. Потрібно завжди. Ви на себе час маєте? На себе. Я не знаю, чи коли я так, як сказати, за себе могла думати. Я за себе навіть не пам'ятаю, коли я за себе думала. Я не маю часу за себе. Я лягаю з думками і думаю, Боже, кого що знайти, куди піти, щоб вона могла піти ногами, бо масажист каже, щоб є всі можливості, що вона може піти. От щоб в неї ще той страх перебороти, щоб вона... І в мене тільки одні думки, куди піти, що зробити от з нею, хоча є ще старший син, але в більшості... А у вас ще є старший Ще є син? старший син на 2 роки, так. Як в них стосунки? Непогано, що він її підтримки, так. То як старший брат вже такий, як опікун для неї. Так. Захисник свого роду. Так. Так. І я вже почула, що вона любить фіолетовий колір. Так, любить фіолетовий колір. Оцього літа то вона, зробіть мені фіолетову кімнатку. То ми їй все зробили під фіолетовий колір, бо вона дуже любить цей колір. То ми їй ту спальню її зробили під фіолетовий, правда? То вона вже щаслива, що Так. має. Те, що вона омріяла, те вона має. Так, і вона така, щоб ніхто не має права в цій кімнаті, щоб навіть лягти, полежати її, значить, і все. Ото така вона. Тільки її територія, Тільки більше її нічия. територія, все. Боже, як класно. Так. Скажімо так. І чи є якісь у вас плани на вступ кудись, в університет? Чи ви вже про це думали? Ми ще маємо зараз 11 клас, а ще 12. І ми ще думаємо над тим. Чесно, то я не знаю. Не знаєш? ще? Куди я хочу. Я би дуже хотіла, я б хотіла, щоб вона собі десь раду дала, щоб вона десь притулила, щоб вона була десь між людьми. Бо як людина між людьми десь... Я маю планові професії на кого, але я не знаю толком на кого я хочу. Ти маєш час подумати. Так. Правда? Так, у Маєш нас ще трошки часу Як є. ви кажете, що вона любить вчитися, хімія, все решта. Вона любить. Не все нам вдається. Багато таких предметів, що подобається, бо вчитель подобається. От взяти географію, вона не орієнтується, так Герута. А в неї улюблений урок географії, бо вчителька супер, вона їй дуже подобається. І так вона і дуже любить цей предмет. А які предмети найкраще вдаються? Які предмети найбільше любиш, які предмети найкраще вдаються? Певна література, правда, Танечка? Музика. Так. Вона сильна, вона може до операції вона відчималася 25 разів від підлоги. 24. Ми навіть брала участь вона тут в Тернопільському обласному. Інваспорті. Так. Там ми кидали відео, і вона мала третє місце по цьому. Що? То ти ще спортсменка. Та от вона тут. Їздила по бочі, змагання були тут в Тернопільській. Їздила по бочі, по інвестиції, то зайняла 3 місце по бочі.
То в неї ще є шанс стати чемпіонкою. Та Якщо дано захоче. бабуся. Ми... Паралімпійський Так, спорт він так. досить розвинений в Україні. Так. Так що тут також ще є такий шлях, може По піти. шашках перше місце в мене було. А то ти така зовсім інтелектуальна. От. І що би ви хотіли взагалі в соціумі поміняти, щоб було? Ну, то ми вертаємося до того питання. В соціумі, щоб було змінено взагалі в оточенні, на вулицях, щоб вам було легше, і їй було легше. Ну, краще, щоб пандуси, щоб були. От пандуси потрібні, бордюри, щоб було набагато легше підніматися. Щоб більше було підтримки для таких діток. Ну, я біля неї, а буває так, що йде інша дитинка, що треба допомогти там, чи щось піднести, чи підтримати ту дитину. І щоб в державі щось змінилося, щоб вони могли підтримати батьків з дітьми, щоб вони могли собі хоч чомусь дати раду. Бо навіть ті ж самі комунальні і так далі, то та дитина не має ні на що пільги. Ну, ми не маємо ні взагалі що. Матеріальна ще підтримка. Так, воно дуже важливо, бо якщо ти не маєш грошей, прийди в санаторій, то ніхто тебе не візьме, якщо ти не оплатиш гроші. Їй минуло 18 років, то вона платить за санаторій, і я плачу за санаторій. Санаторій зараз 750 гривень. От 13 днів, то вже виходить 18-20 тисяч, а плюс ще масажі, а плюс ще щось, то виходить кругленька сума то на один раз. Що то воно без грошей то ніяк. Хоч кажуть, що ж то гроші, то і не буде. Але гроші це і великі для нас, бо як їх немає, то ти не маєш. Ну так, ви праві, абсолютно. Я хочу на чомусь позитивному закінчити ще так. Що ти ще можеш сказати нам? Ми вам щиро дякуємо. І я що вам дякую за спілкування. Дякую, що ви так відверто про це поговорили. І дякую, що ваша дівчинка сьогодні навіть поділилася і своїми емоціями трохи, і про спорт, і про шашки, і про фіолетову кімнату, і про бісер. Ми дізналися, що такі діти ще й досить талановиті. Так що дякую вам дуже за це. Дякуємо вам.